Категорійні та обдаровані діти зі Сміла отримали унікальну можливість поїхати на відпочинок у Молдову. Це вже другий раз, коли наші хлопці і дівчата вирушають у подорож саме в цю країну. Запрошує і приймає місто-побратим Сміли Вадул Луйводе. Напередодні поїздки відбулась зустріч представників відділу освіти, молоді та спорту з батьками дітей. На ній обговорювали всі деталі подорожі, що стосуються безпеки та комфорту учасників. Подорож вирушають ваші діти. Тому ми вас чекаємо ось тут. Чекаємо завтра о 7 годині вечора, а автобус буде виїжджати о 8 годині вечора. Перебування в самій Молдові буде із 9 серпня по 19 серпня. Орієнтовно приїжджаєте сюди в Смілу вже 20 серпня. Це все офіційна подорож. Спочатку нам надійшов лист запрошення від Республіки Молдова. В цьому листі запрошенні прописано, що їде 30 діток. 15 діток – це їдуть дітки категорійні, 15 діток їдуть творчо обдаровані. На основі цього запрошення було видано розпорядження міського голови, що дійсно ваші дітки туди їдуть з трьома супроводжуючими. Цього разу на оздоровлення поїде 30 смілянських дітей різного віку. Для них це не просто відпочинок, а можливість знайти нових друзів, розширити свій кругозір та набратися сил перед початком нового навчального року. Розкажи, вперше чи ні в табір їдеш? Так, вперше. Що очікуєш? Як ти думаєш, що там буде? Дуже весело. Все буде класно. Мені так. Не боїшся, що будуть там пастою зубною тебе обмазувати і шушуткувати над тобою? Я сам футболіст, я тисячу разів в готелях, я знаю, що це таке. Угу. Ми теж обмазували пасту. Угу. Тобто ти до цього готовий? Да. До веселощів і таких трошки знущань, так? Та ми вже привикли, так сказати. Ну, тобто тобі не страшно, що будуть чужі люди навколо? Ти вже вдруге їдеш в табір, так? Так. Що було минулого разу? Куди їздила? В Румунію. Угу. А тепер йдеш куди? В Молдову. Молдову. Що очікуєш там? Розваги. Нових друзів. Так. Щось новеньке вивчити, да? Побачити. А ти легко так знаходиш друзів? Чи тут знайомі вже хтось їде? Нікого. Ну от ми тебе будемо очікувати по поверненню, ти будеш уже нам представляти, з ким подружилась, добре? Щось готували якісь номери, співаєте, що робите? Ні, Настя воно танцює. А, то ти будеш там вже розважати? Так, да, да, Настя. Та Настя надіється, що так. А чого ні? Ну якщо ти це вмієш, то Настя чого? Настя дуже любить розважати людей. Не боїтесь такої довгої подорожі, що так довго ні, дорозі? Ні, взагалі ми дуже раді. Хочу побачити, як інші люди живуть. Що в них там є нового, чого немає в нас в Україні. А ну, мабуть, же розважитись хочеш? Так. Нових друзів хочеш знайти? Так, хочу знайти нових друзів. А до цього в таборах не був? Ні, не був. Ти тільки спортом займаєшся, да? То у тебе такий колектив спортивний великий, так? Так, ну давай, гарного тобі відпочинку, повертайся з гарними враженнями. Дякую. Дійсно, для батьків можливість діткам відпочити в місці, де вже не буде тривоги, загроз – це важлива подія. Вони щиро діляться своїми думками та сподіваннями щодо цієї поїздки. Так, як тривоги і трошечки під час війни хочеться дітей відволікти від цього всього. І нехай діти відпочинуть, навчуться чогось нового, побачать країни різні, подружаться і забудуться, що це таке тривоги. І в них таке сталося горе, що вони втратили батьків на війні, які нас захищали. Я вважаю, що для них це саме найкраще. Відпочинок і трошечки відволіктись від цього всього, що в нас відбувається. Вона у вас комунікабельна, да, що ви її відпускаєте? Так, да, вона самостійна, вона не перший раз вже їздить. І в нас був досвід в Румунію, ми їздили на 12 днів, ми з Києва відправлялися. Вона з легкістю знайшла собі друзів, з легкістю відпочила. Задоволення було маса, тому і надіємося тут, а так само ми отримаємо масу задоволення і так же само щось новеньке привезе. Перед відправленням автобусу діти підготували сюрприз для всіх присутніх. Вони влаштували імпровізований пісенний перформанс, чим подарували усім чудовий настрій. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час ставати. Минулого літа юні сміляни вже відпочивали в Молдові. Бажаємо, щоб і цей відпочинок став незабутнім. Цей проєкт є важливою частиною роботи з підтримки та розвитку талановитих і категорійних дітей Сміли. Бажаємо нашим дітям гарного відпочинку, нових вражень та незабутніх пригод у Молдові. Дякуємо нашому місту-побратиму за таку підтримку.